СБУ оприлюднило відео затримання жителя Донеччини, який перевозив гроші терористам. Операцію провели в Києві 2 жовтня. На цих кадрах видно, як правоохоронці саджають чоловіка до машини. Готівку він перевозив у цій спортивній сумці. Під час обшуку в його квартирі також знайшли понад 1 мільйон гривень. За інформацією СБУ, кур'єр протягом 2 місяців щодня знімав гроші з рахунків підставних фізичних осіб та перевозив їх на Донбас. За даними Служби безпеки, затриманий був однією з ланок каналу фінансування антиукраїнських акцій на Сході.